Вітаю вас в ефірі передача «Європа очима українця». І наша сьогоднішня розмова про європейський досвід проведення адміністративно-територіальної реформи. Гість нашої студії – виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, пане Ігорю, у яких європейських країнах адміністративно-територіальна реформа була успішно проведена? Ну, почнемо з того, що адміністративно-територіальна реформа була проведена в практично всіх європейських країнах, і навіть в деяких країнах вона була проведена в декілька етапів. Тобто, наприклад, в 60-70-х роках і потім вже в 90-х-2000-х роках. Європа, тобто проведення реформи, Європа адаптується до нових правил життя. Як правило, це пройшли більшість європейських країн. Звичайно, світ розвивається, проходять в світі різні, скажімо, процеси глобалізації, відповідно, ставляться нові виклики перед суспільством, і, відповідно, вже є ряд країн, які, оцінивши ці зміни, скажімо, світові тенденції, також проводили повторну адмінреформу. Ну, наприклад, це реформи проведені були в Польщі, в Німеччині, в Франції. От, ну, останні країни, які провели реформи, це колишні країни нашого соціалістичного табору, скажімо, прибалтійські країни, тобто Литва, Латвія, Естонія, вони також завершили процес проведення адмінреформи. Скільки часу зазвичай у країнах тривала ця реформа? Тому що цьогоріч у нас, так знаєте, як сніг на голову. Все намагаються зробити максимально швидко і у короткі терміни. А загалом, скільки часу потрібно було іншим країнам для того, щоб ця реформа успішно була втілена в життя? Ну, знову ж таки, єдиного рецепту ні для кого немає. І в кожній країні цей процес відбувався по-різному. Залежить від того, яка була кінцева мета, яка була виписана методика чи технологія проведення цієї реформи. І дуже важливо, що ми зараз спостерігаємо в Україні, це наскільки до питання проведення реформи були допущені політики. Тобто, наскільки політична складова відігравала якусь роль, тобто, наскільки вона була важливою в самому процесі адміністративної реформи. Що стосується України, ну, скажімо так, нас про реформу говорять вже 20 років. Нарешті ми дочекалися того моменту, коли вона, ну, можна вважати, стартувала її проведення. І уряд, Кабінет міністрів, Верховна Рада десь при ухваленні методології, взагалі концепції проведення цієї реформи, спиралися вже на негативний досвід європейських країн, які цю реформу раніше чи пізніше впроваджували. І мені зрозуміла мета уряду, тобто вони по максимуму врахували цей негативний досвід і виписали такі правила, щоб цю реформу в Україні можна було якомога швидше провести. Ну, але, на жаль, знову ж таки, оця політична складова частково втрутилася в наш процес. Інші, скажімо, непередбачені обставини. І можемо говорити зараз, що вже частково терміни проведення реформи в Україні порушені. Я сподіваюся на те, що нам все ж таки вдасться в найкоротші терміни її провести, але вже ми бачимо, що є певні проблеми в певних регіонах України. Ви згадали про помилки, які здійснювали країни, які проходили цю реформу. Які це помилки? І чи можливо їх справді не допустити? Ну, найбільша проблема – це коли в проведенні реформи, коли нею займаються не фахівці, тому що, якщо знову ж таки брати Україну, в принципі, концепція і методологія була підготовлена ще в 2009 році. Тобто ми могли реформу здійснити ще в 2009 році, і фактично з того часу до сьогоднішнього дня там змінились певні якісь моменти, але в загальному концепція залишилась та сама. Тобто тут політична складова. Те саме було і в Європі. Ну, якщо ми, наприклад, візьмемо Польщу, в них адмінреформа, на яку ми зараз масово опираємось, тому що вони до нас найближчі. Згадуємо, так, приймаємо їхній досвід. Вони розпочали в 93-му році, якщо не помиляюсь, цю реформу. І вона тривала, в них перший етап, вони почали реформу з реформи низової ланки, створення гмін, які на сьогодні час є в Польщі. Це був десь процес 93 по 97 рік. Потім, на жаль, змінилася політична кон'юнктура в польському уряді в першу чергу. І, власне, десь з 97 по 2001 чи 2002, я вже не пам'ятаю рік, реформа призупинилась. Тобто, фактично, 4 роки Польща втратила в процесі проведення реформ через
прихід до влади, скажімо так, лівоналаштованих політичних сил. І вже після того, як вони відбули свій термін і знову ж таки змінилося політичне керівництво України, реформи в Польщі пішли далі. Приблизно таке саме, якщо ми візьмемо Латвію. В Латвії також реформу підготували фахівці, тобто були найняті спеціалісти з різних країн Євросоюзу, які, в принципі, підготували нормальний проєкт проведення адмінреформи в Латвії. Але, знову ж таки, змінився уряд, прийшов новий прем'єр і сказав, що той план, як ми зараз от в Україні говоримо про перспективні плани, десь такий самий перспективний план був розроблений і там, прем'єр сказав, що ну, цей план не підходить, потрібно збільшити кількість низової ланки, тобто збільшити кількість країв. Тобто у нас громади плануються створювати в Латвії краї. І, власне, через цю політичну от цей момент перекроїли всю мапу адмінподілу Латвії. І там взагалі дійшло до маразму, тому що є, наприклад, громада. Ну, тобто, якщо є громада, мають бути чіткі межі цієї громади, і мешканці цієї громади мають безперешкодно дістатися до центру громади. В Латвії є випадки, коли громада переділена навпіл іншою громадою. Тобто, виходить, що люди з громади проїжджають через іншу громаду, щоб доїхати до свого адміністративного центру. І я боюсь, щоб ми не повторили того самого помилки тієї самої в Україні. Тому що трошки по-іншому почав відбуватися процес в деяких регіонах адмінреформи, обговорення, створення нових громад. І ми можемо наштовхнутися на те, що в нас буде та сама проблема, коли, наприклад, люди з однієї громади будуть проїжджати через Тернопіль, щоб попасти в адміністративний центр своєї тієї ж громади, в якій вони перебувають. На сьогоднішній день чи справді доцільна і на часі ця реформа? Реформа доцільна на час, її треба було здійснити ще в 90-х роках. Насправді, з моменту набуття України незалежності одразу треба було проводити цю реформу. Тому що діючий адміністративно-територіальний устрій, він був, це нам спадок від колишнього Радянського Союзу, принципи управління всі залишились ті ж самі. Тобто, і, на жаль, зараз система управління на місцях в Україні є неефективною. Тому ну, значно роздуті штати громад, сіл, селищних рад, сільських рад. Розумієте, якщо взяти про сільські ради в Україні, ну, я так, ну, жартома, але ну, в більшості, переважній більшості, я їх називаю каса по виплаті зарплати працівників сільської ради. Фактично, якогось навантаження адміністративного вони несуть мінімальний, але 90% дуже багатьох випадках, 90% сільського бюджету – це суто зарплата працівників сільської ради. І все. Відповідно, цей штат чиновників ну, не несе ніякого навантаження на, чи не спонукає до надання якісних адміністративних послуг. Тобто реформа в, адміністративна реформа в Україні передбачає, основна її мета – це наблизити максимально послуги, які надаються населенню, до мешканця, який проживає на тій чи іншій території. Причому дуже важливо, що немає значення, чи ця людина проживає в сільській місцевості, чи в обласному центрі. Тобто якість послуг, які вона має отримувати, має бути одинаковою, що для мешканця села, що для мешканця великого мегаполісу. Звичайно, в Україні це, ну, будуть території, де це буде важко досягти, але це винятки мають бути, а не правило, яке ми маємо сьогодні. Але все ж таки, максимально короткі терміни в Україні є для впровадження цієї реформи. Ви згадали досвід Польщі, 4 роки тільки початковий, перший етап проходив, не кажучи вже про інші етапи. Чому отак все ми намагаємося зробити сімейними кроками? Я дуже часто відвідую Польщу і знайомився з їхнім досвідом проведення реформ, з фахівцями, які це впроваджували. І, в принципі, я знаю, що це розуміють і в Україні. Чому такий довгий був період проведення реформи? Через питання добровільності. Ну, ви ж розумієте, коли людям дається варіанти, можливості, вибору, обговорення, цей процес розтягується на дуже великий термін. І як показує досвід той самої Польщі чи інших країн, тобто, щоб завершити адмінреформу, її треба завершити вже не добровільно, а волею там, чи уряду, чи Верховної Ради. Якщо буде процес відбуватися в Україні так, як він відбувається,
Я думаю, що ця добровільність також рано чи пізно може завершитись, тому що дійсно реформа є важлива і вона на часі, частина її вже проведена. Я думаю, ми дійдемо до того періоду, коли буде прийнято вольове рішення і реформа з добровільного перетвориться, скажімо так, в наказовий акт чи там рішення. Тому зараз дуже важливо не займатися демагогією, не вигадувати чогось, тому що скільки є людей, стільки є думок. Звичайно, амбіцій є дуже багато. Дуже багато людей бачать себе центрами громад, там, чи громади, які там мають якісь зараз ресурси, вважають, що вони можуть бути цими центрами новостворених громад. Але треба реально дивитися на речі. Є чітка прописана методика, яка затверджена Кабміном. Кабмін недаремно прописав методиці, що мапа, які в народі говорять, карта нова, або, як ми говоримо, перспективний план формування територій громад, мав би в ідеалі розроблятися фахівцями, не великою когортою людей, там 5-10 фахівців, які знають, що вони роблять, які вміють чітко прорахувати перспективу. Основне – це фінансовий аспект, тобто наскільки ці території будуть самодостатніми, і промалювати ці території. Питання вже добровільне, потім вже вступає в силу другий етап реформи, оце добровільність, коли вже громади в межах тої карти, яка буде затверджена, між собою обговорюють, чи вони готові об'єднатися, чи не готові. Ніхто не говорить зараз про примусовість. Всі чомусь таке сприйняття, що якщо обласна рада, наприклад, завтра затвердить перспективний план, то вже все, післязавтра всі мають обов'язково об'єднатися. Я прогнозую по Україні в процесі добровільного об'єднання максимум, якщо об'єднається 20% наших громад, це буде дуже хороший показник. Тобто при добровільному об'єднанні 20-25% об'єднання – це дуже добре. Ніхто нікого не заставляє. Якщо ви не хочете зараз йти в єдину громаду, будь ласка, живіть окремо. Тобто ніхто зараз там всі села не пожене під чийсь дах. Ви можете жити окремо, але ви маєте розуміти, що при… Коли ви об'єднуєтесь, ви отримуєте статус, який зараз мають міста обласного значення, а це додаткові фінансові ресурси, це додаткове стимулювання від держави на розвиток інфраструктури, на приведення інфраструктури відповідність до вже статусу центру громади. Якщо ви живете окремо, ви живете по старих правилах, по старих правилах бюджетного кодексу, отримуєте, знову ж таки, мізер, і рано чи пізно ви зрозумієте, що вам потрібно об'єднатися. Ніхто зараз нікого з-під палки гнати там, до об'єднання не буде. За скільки часу у Польщі населення пересічний поляк відчув ефективність і дієвість цієї реформи? Для того, щоб запитую, щоб спрогнозувати, скільки часу нам може знадобитися, для того, щоб ви нарешті відчули якесь полегшення і покращення, про яке вже так багато говорять? Перші покращення пішли в Польщі вже на другий рік після об'єднання. Тобто польським гмінам, які утворилися після проведення реформи, по-перше, були надані великі фінансові можливості. Звичайно, вони прийшли і разом з великими повноваженнями. Тобто, те, про що я говорив на початку, мета реформи – максимально наблизити послуги, які має надавати орган влади населенню. Це в Польщі відбулось. Попри ці повноваження, які отримали польські гміни, вони отримали нормальне достатнє фінансування. І в них був запроваджений ще ряд стимулів. Тут ще включився Європейський Союз через відкриття різних проєктів програм на, знову ж таки, отримання коштів з фондів Євросоюзу на розвиток інфраструктури. І вже дуже в короткий час польські гміни, звичайно, залежиться від керівника, але в більшості своїй вони почали отримувати досить нормальні кошти. І якщо там те, що ми зараз знаємо, в селі нема каналізації, нормального водопостачання, в багатьох гмінах Польщі почало це активно будуватися, тому що гміни об'єднувалися, там 10 гмін об'єднали свої ресурси, ще отримали фінансування Євросоюзу, і вони почали впроваджувати нормальні сервіси, в першу чергу комунальні, надання комунальних послуг своїм мешканцям. Я ще згадаю Данію, наприклад, в Данії також, там проходила не один раз адміністративно-територіальна реформа, зараз її немає, в такому масовому, але там цей процес дозволяється проводити, тобто населеним пунктом об'єднуватись. І наскільки в мене є інформація, зараз два досить великих населених пункти, не пам'ятаю їхню назву, у одному 60 тисяч мешканців, в іншому 80. Самі по собі ці громади є самодостатніми, в них профіцит бюджету, тобто вони коштів заробляють більше, ніж їм потрібно витрачати. Але зараз вони прийняли рішення для об'єднання в одну громаду.
Їм ставиться питання, для чого? А ви кажете, ви розумієте, ми вже починаємо конкурувати не тільки між там сусідніми громадами, а ми вже починаємо конкурувати. В Європі вже є конкуренція між громадами різних країн. Тобто ми порахували, що об'єднавши свої ресурси, які в нас є, ми зможемо ще більше, скажімо, почати розвиватися і конкурувати з всією Європою. Тобто, вроді би, для чого? Тобто все є, все нормально, кошти є, сервіси є, все. Але люди розуміють, що об'єднавшись, вони зможуть досягнути ще більшого результату. Цього потрібно намагатися і домагатися в Україні. Ви згадували про підтримку Європи і різних міжнародних фондів, які готові фінансувати цю реформу. Але, знову ж таки, на початку нашої розмови ми згадували, що частково терміни вже протерміновані. Чи можемо ми ще очікувати на ці кошти, чи підтримуватиме Європа реформу, яка відбувається лише частково? Ну, я, скажімо, не можу достеменно стверджувати, я можу тільки догадуватись. Тобто, адміністративна територіальна реформа, реформа місцевого самоврядування – це є одна з ключових реформ, яка є вимогою міжнародних кредиторів України на те, щоб вона була максимально швидко і ефективно впроваджена. Тобто і від того, наскільки ми впораємося з цією реформою, буде залежати і подальше наше, скажімо, отримання кредитів, коштів від різних міжнародних структур. Тому на рівні уряду, Верховної Ради, президента є чітке розуміння про необхідність проведення цієї реформи. І спілкуючись, буваючи на різних заходах в столиці, які присвячені цій проблематиці, я це бачу і розумію, що навіть якщо буде спротив на місцях, які вже є в частковій мірі, уряд і Верховна Рада буде вживати всіх необхідних, скажімо, дій для того, щоб хтось на місцях не міг цю реформу загальмувати. Ну, з іншого боку, пересічний українець, який, наприклад, не хоче об'єднуватися, може сказати, а що мені з тих європейських коштів? Нам вже стільки кредитів дали, але пересічний українець цього не відчув, немає ніякого покращення на місцях. Тут не варто ставити, що от якщо ми проведемо реформу, отримаємо кошти з Євросоюзу, не проведемо, не отримаємо. Звичайно, це важливий елемент в контексті розвитку всієї держави. Звичайно, нам пересічному українцю це може, ну, він цього може не відчути. Він відчує результат реформи на собі, коли дійсно його громада війде, об'єднається з сусідньою, там 10 громад об'єднається, коли в громаді почнуть ремонтуватися дороги, тому що збільшиться ресурс. Тобто законодавець нас чітко передбачив, що отримають громади в випадку об'єднання. Наприклад, на сьогоднішній день в фонді державному фонді регіонального розвитку передбачено 100 мільйонів гривень тільки на Тернопільську область. Тобто це реальні кошти, які можуть отримати наші населені пункти на вирішення своїх місцевих проблем. Але є ряд умов, в тому числі і питання проведення адмінреформи, затвердження перспективного плану. На жаль, якщо цього не буде проведено, ми можемо цих коштів не отримати. Тобто є внутрішні ресурси українські, не закордонні, які вже можна використовувати на місцях. Але для, щоб їх отримати, треба виконати ряд умов. Але, знову ж таки, приймаючи досвід європейський, хочеться сказати, що потрібен добрий керівник на місцях. Людина, яка очолить ці громади для того, щоб працювати ефективно. Чи запрошують нас колеги, які проводили цю реформу, на якийсь обмін досвідом? Тому що, все ж таки, інформацію до людей потрібно доносити. Ну, ви знаєте, такий обмін досвідом є постійно, особливо в Західній Україні. Ну, кожне наше місто, містечко, от, ну, в нашу організацію, наприклад, входить 28 міст селищ Тернопільської області. Фактично кожен з них має по 2-3 міста-партнера в Польщі і в інших країнах Євросоюзу. Ну, Польща – це основний наш стратегічний такий партнер. Постійно відбуваються міжнародні обміни, поїздки, стажування. Тобто наші пересічні мешканці, практично кожен там з певним інтервалом їздить в Польщу, як мінімум, і бачить, як живуть громади в Польщі і що відбувається в нас. Насправді люди бачать цю ефективність, наші керівники також розуміють, що потрібно робити на місцях. Потрібно виконати ряд умов, в першу чергу, щоб обласна рада ухвалила перспективний план. Як тільки обласна рада ухвалить перспективний план, на території Тернопільської області, я знаю вже не одну громаду, яка готова до об'єднання.
Тобто і цей процес запуститься. Тобто на місцях деякі громади вже готові, вони тільки, як говориться, чекають відмашки обласної ради, щоб цей перспективний план був ухвалений і затверджений Кабінетом міністрів. І процес піде. Так, по керівниках. Так, обираючи вже нових керівників цих громад новостворених, тут, знову ж таки, людям треба буде дуже добре думати, кого вони обирають. Тому що дійсно від цього керівника буде багато чого залежати. Я не сказав, по нашій адмінреформі передбачається, тобто в селах зникнуть сільські ради, але передбачається посада старости села. Звичайно, що це буде не зараз як сільський голова, який поважний чоловік в селі, отримує зарплату, там десь щось в межах тих ресурсів копійчаних, які є, щось зробив. Ну і так традиційно склалось, тому що в більшості сіл обирають сільського голову, там, бо половина родини села живе, і от вони його обирають. Зараз людям потрібно обирати до ефективних менеджерів, тому що функція цього нового старости, який буде обраний в селі, буде представляти інтереси цього села в великій громаді. Тобто він за посадою буде входити в виконавчий комітет, і від того, як він буде представляти інтереси своїх мешканців, конкретно того чи іншого села в раді чи в виконавчому комітеті громади, буде і залежати подальший розвиток. Тому потрібно обирати ефективних менеджерів, можливо, молодих людей, тому що на їхні плечі, тобто, в нього не буде вже секретарки, там, бухгалтера і тому подібне. Це буде одна людина, можливо, йому треба бути обізнаним із електронними засобами роботи, з комп'ютерною технікою, тому що послуги мають надаватися максимально наближено до людини. Тобто це різні довідки, витяги і тому подібне. Людям треба буде, скажімо, зважати на те, кого вони обирають, тому що від цього буде багато залежати в їхньому розвитку. На початку ще нашої розмови ви, пане Ігорю, згадували про те, що кожна країна проходила свій шлях по-своєму. Отож, до якоїсь країн максимально наближені ми? Ну, я вже сказав, всі про це говорять, це польський досвід, звичайно. Ну, 100% жоден досвід не можна перенести, тому що кожна країна має свою специфіку, менталітет, територіальна поділ. Але польський досвід, він, як показує, тобто польська реформа була одна з останніх. Тобто вони також, коли її проводили, спиралися вже на досвід своїх європейських колег. Їм допомагали, в свою чергу, німці, які ще перед тим проводили. Ну, тепер наша черга дійшла. Нас це найбільш нам підходить ця модель. Як думаєте, чому громади не завжди хочуть об'єднуватися? Тому що це природній страх. Страх перед невідомістю, що їх чекає в майбутньому. Тобто люди, ну, будь-яка людина звикає до того середовища, ситуації, в якій вона перебуває. Якщо це вже склалося руками, їй так комфортно. І в людей є страх, що їх чекає в майбутньому. Наскільки це все зміниться, наскільки ця реформа відіб'ється там, на їхньому заробітку, там, матеріальному становищу, можливості вирішити те чи інше питання. Зараз розповідають дуже багато страшилок про проведення адмінреформи. І насправді цим робиться велика шкода самому процесу. Село вимре, люди там послуги віддаляються і тому подібне. Скажіть, будь ласка, якщо у нас там є район, який був раніше один район, з центром в районі ділиться на 3 чи на 4 громади. І у нас утвориться 4 центри, які будуть ще більш наближені до людей. Що в цьому погано? Крім того, я говорив вже, максимально буде передано повноваження на місця. Тобто той самий староста буде мати можливість вирішити багато питань. Людині, тобто все робиться для того, щоб людина взагалі не їздила в центр громади, тобто в виняткових випадках. Тобто староста, який буде обраний, він буде представляти, по-перше, інтереси свого села в центрі громади, а крім того, він буде десь відігравати функцію такого кур'єра, який буде приймати людей з свого села в себе, там, ну, наприклад, там, в території теперішньої сільської ради, отримувати всі необхідні там базові пакети документів, відвозити в центр громади, в центр адміністративних послуг вирішуєте чи інше питання, староста забрав документи, привіз свого мешканця на місце. Тобто все навпаки буде робитися для того, щоб люди якомога менше їздили, стикалися з чиновником. Це і питання корупції. Тобто чим менше людина стикається з чиновником, тим менший коефіцієнт корупційних дій вживається в органах влади.
Ну і на сам кінець ми, на жаль, не можемо спрогнозувати, скільки ця реформа буде тривати в Україні, але маємо документ, за яким ця реформа проводиться. Як ви його оцінюєте? Чи грамотно все складено, чи має перспективу на якісне втілення? Оскільки ці документи готувалися досить довгий період часу, в переважній своїй більшості вони є цілком нормальні, адекватні і готові до впровадження. Ну, звичайно, якщо взяти методику, то по якій, наприклад, зараз формуються території громад. Ну, проєкт методики був розписаний фахівцями на 9 сторінок, зараз вона там займає 3 сторінки. Ну, але все одно, при тому всьому, основні моменти в ній виписані чітко, і просто їх треба дотримуватися. Тобто, у нас вже 8 областей по Україні ухвалили перспективні плани, тобто методика працює, і зараз вони вже приступають до наступного етапу, вступає в силу другий етап, коли вже громади починають між собою обговорювати питання об'єднання, ухвалювати рішення, в них процес пішов. Тобто ті громади, які зможуть до 15 липня провести процедуру об'єднання, вони вже можуть розраховувати з наступного року жити по нових правилах. Це додаткові фінансові можливості, зокрема там 60% податку з доходів фізичних осіб і там багато-багато інших моментів. Ну що ж, на жаль, наш ефірний час вичерпано. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що це була передача «Європа. Учимо українця». До нових зустрічей у наступних ефірах.